все пальчики тікали, блін, бабан. Так. Це висока, майже, як мені так. Юлька, так. Так, ви не у вас реакції є? Ні. У мене взагалі на одні. Я... Та ж є? Ось у мене, що я тут є. Та яка я вже забираюся по. Ти тут все робимо з ногтями, вироби. Світка, сюди ще до Маріну і самі сіпали. Боже, це щось нове, не вже робити. Щось нове.